І там не знаю. То намаляв має. Намаляв не має. Я вам скажу, то навіть з перстом. Направо. Ви мав тільки про нас. Вас. Знаєте, просто буде все. Ті ударно, що почує. Ті направо. То намаляв достатньо. То намаляв, бачи, той дожди по намаляв. Намаляв, але також чудо пиле, були пиле, постав. Ракета, обаче.